Alemane prvé asi še pere, asi je za pojit. Pa ja se pere, praša ga. Diva, se ver. Thank you.
Tako je. Замазати, ти йди. Здичі. Побивимося петамоні. Бо ти ж на ногу. Жиш? Йо. Бараса, ручиться, спроба. Йо, ручиться. Тест. Ти вилив собі. Ні, собі. Не хлопці, не собі. Thank you.
tudi notri zapeljal. Мені це волан звін. Доли? Чак. Клапи він був старісний. Ком ти це звінив? Добре, вічі, черека. Ось ці зовку приколі. Чак. Несі морем. Пусти мотор. Пошов, паскоп жін долу. Е, я з тай вічі, що Сен китачі при задньому праща. Де? Ось тут добре, вічі, я пригладав. Я ще затіра не шо вистати. Йо, і заказ ме треснув.
Ideju! Yeah.
Ja sam usral. Ja sam ovdje, sam mokri bol. A što bol? E, baš ti čisti. Nika nemaš rukovice. Kaj? Kamen je auspuh prdi, evad. Ha? Auspuh neka stravač prdi. Ja? Pri rubnicu, desni. Ti da je auspuh pa vdihnu. Ne, boži. I da pir. Ja? Daj se kuhaja. Daj se mi bun.